В конкурсній комісії з проведення концесійного конкурсу щодо надання у концесію майна державного підприємства «Стевідорна компанія Ольвія» та майна державного підприємства «Адміністрація морських портів України» представники Міністерства інфраструктури, фінансів та економіки, профспілок працівників морської галузі, обласної та міської влади. Ми хочемо вийти на конкурс, як сказав міністр, в травні, щоб це були перші конкурси, оскільки розроблені дуже деталізовані ТЕО на європейськими банками. Є заявки світових компаній, є заявки великих українських компаній. Тому ми хочемо зробити ці умови максимально прозорі. Як правильно казав голова області, область і місто має отримати конкретні кошти від цього інвестора. Презентуючи засідання комісії, міністр інфраструктури України Володимир Омелян назвав очікувані результати від запланованого надання у концесію миколаївського підприємства. На прикладі Ольвії ми можемо говорити про залучення інвестицій у розмірі 17,3 мільярдів гривень. Збільшення надходження до бюджетів різних рівнів до 58 мільярдів гривень. У тому числі від концесійних платежів майже 20 мільярдів гривень. Виплата на користь Миколаєва пайового внеску в розмірі понад 70 мільйонів гривень. І це вперше, коли місто теж отримає зиск від роботи порту. Голову Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка здивувала озвучена сума. Ми більше допомогли. Ми поторгуємося ж. Це тільки початок. Ми тоді на раді погоджували, що будемо 5 мільйонів доларів нам повинне місто Миколаєво сплатити. Всі тоді погодились. А зараз лунає цифра від міністра про понад 70. Це від 70 мільйонів гривень. Це початок. Ми точно місто і область не обділимо. І насправді ми тут робимо якраз прецедент для морської і багатьох інших галузей, що в кожному проєкті передбачено виплати на користь міста і на користь регіону. Нам дуже важливо, щоб і місто, і область були зацікавлені розвитку портпорту, зацікавлені збільшенню пропускної спроможності, створення індустріальних парків, а не тільки просто перевалки. Це все велика спільна робота, і сьогодні ми починаємо і робимо перші кроки. Модель концесії Володимир Омелян назвав більш ефективною, ніж існуючі досі в українських портах форми співпраці між державою та приватними компаніями. Серед основних умов, що обов'язково будуть поставлені інвесторам – збереження кількості робочих місць і створення нових. Ми прогнозуємо, що мультиплікатор ефекту від концесії, прийнятої з орендою, буде вдвічі або й втричі краще для держав. Для платників податків будуть збільшені надходження до державної скарбниці, плюс ми прогнозуємо мінімум 17 мільярдів гривень інвестицій в порт Ольвія. Державне підприємство «Стевідорна компанія Ольвія» спеціалізується на перевантаженні генеральних, в тому числі таких, що потребують спеціальних умов перевантаження і зберігання, та навалювальних вантажів з різноманітних видів транспорту, повідомляє офіційний сайт компанії. Крім цього підприємства, в першій черзі на концесію – Херсонський морський порт. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.